Макс, ви на каналі Чуче ТВ. Сьогодні, як і обіцяв, ми зробимо презентацію досить цікавої модернізації для вашого Sapphire Pro або Sapphire Plus, тобто універсальну. Це Direct Extruder, всі ви його знаєте, BQ-NF Wind. Дуже класний Direct, повірте, він відпрацював у мене півтора року, жодних нарікань, було декілька разів зажував, але то більше вина, мабуть, сопла, яке забилося. Це найкращий Direct із того, що в мене є, а повірте, у мене досить багато Direct'ів і топові Direct'і вартістю $250, наприклад, Chimera оригінальна, або той же Matrix китайський ширпотреб від Trianglaba, там Sunrise від Mellow, або, наприклад, серія BQ. Тобто, якщо порівняти з цими топовими моделями BQ-NF Wind, то він виграє майже по всіх параметрах. Адже він і дешевший, легкий в обслуговуванні, досить компактний, його можна поставити завдяки кріпленням як на дригостіл, так і на будь-яку таку кінематику. І саме головне, в нього досить непогана внутрішня геометрія, він майже не зажовує філаменти. І повірте, я б не витрачав би купу часу на модернізацію і встановлення даного директа на мій Sapphire. На даному Sapphire Pro в мене стоїть зараз ось така цікава голова. Це стандартний Dual Drive від Sapphire, через мою проставочку і стандартний hot-end. До речі, така збірка непогано друкує твердими філаментами і навіть трошечки еластаном. Але досить складно її друкувати, навіть неможливо, над гнучкими філаментами. З твердістю пошору 80 або нижче. І навіть 90-й він також жує, бо внутрішня геометрія у Dual Drive не ідеальна. Тому я і хочу поставити сьогодні ось такий NF Wind від Mellow. Для цього було спроєктовано ось таке цікаве кріплення. Воно друкувалося лежачи, таким чином з підтримками. Але будьте обережні, щоб підтримки не заходили в ось ці пази для ремнів. Адже це ремні натяжіння і виколупати звідти пластик підтримки досить складно. Спершу давайте знімемо ось цю стандартну голову та поставимо новеньке кріплення. Дана збірка буде збиратися наступним чином. Моторчик ставимо ось так. Вихід дротів на бік. Беремо кріплення, проводимо через спеціальний отвір, виріз спереду вентилятор на 24 вольти, 4010, він більш потужніший, аніж в заводському обдуві, який використовується на заводській голові. А з цього боку у нас буде стояти вентилятор обдува деталі. Досить потужна ось така турбінка 40x20. Також я зробив невеличку модернізацію для Sapphire Plus, додатковий обдув, який буде ставитися ось тут спереду, на ось ці два гвинти. Але в даному випадку у нас на Sapphire Pro об'єма досить мало, і тому даний вентилятор буде чіплятися за ось ті лінійні вали. З цієї сторони ми беремо два гвинти по діагоналі, будь-які або тут, відкручуємо на самому моторі, беремо трошечки довші і прикручуємо. Для цього я обрав ось такі гвинти М3-25, тобто по діагоналі. Повністю всі фіксувати не обов'язково. Далі гвинтом М3-45 фіксуємо в нижньому положенні. Вентилятор 40x10. І гвинтом М3-20 зверху також фіксуємо як корпус, так і вентилятор до радіатора NF Wind. Так як отвор у вентилятора 3,5 мм, а гвинт М4 має якраз діаметр 3,8, то він нам ідеально підходить, щоб зафіксувати ось цей корпус до корпуса вентилятора. Даний вентилятор фіксується у нас по діагоналі, він нікуди не дінеться, досить потужно стоїть і нічому заважати не буде. Тому просто вкручуємо і все, ось такий гвинт. Також не забувайте, що який би не був у вас точний 3D-друк, отвори не завжди будуть ідеально точні. Тому беремо сверло М3 і проходимо по всіх отворах, щоб нам було легше потім це все монтувати. До речі, мені дуже подобаються ось ці фланцеві термобар'єри. Адже розробкою дизайну і самого проєкту даного термобар'єра займався саме я. Титан плюс мідь. Не забуваємо вставити сюди тефлонову трубочку, щоб у нас не було ніяких проблем з геометрією. Як бачите, тефлон у мене трошки завеличкий. Треба десь 0,5 мм або 0,8 мм відрізати. Це дуже важливо, щоб він прилягав щільно всередині. Адже при друці, наприклад, над гнучкими філаментами ТПУ або еластанами, це може сприяти зажовуванню або деяким проблемам всередині даного директа.
та й будь-якого іншого директа, з яким ви працюєте. Тому на це звертайте обов'язково увагу. До речі, в останній час я ставлю ось такі мідні нагрівальні блоки. Адже вони менше всього розкручуються в процесі друку. Звісно, було б ідеально, якби ось ці нагрівальні блоки ніколи не розкручувалися. І, до речі, зараз до мене має приїхати розробка від всім вам відомої компанії A7 Lab, українського виробника ідлерів, роліки OpenBills та інших комплектуючих від Сергія. Я зробив спеціальний проєкт нагрівального блока, який ніколи не буде розкручуватися. І скоро буде дана презентація цього блоку. А поки що ставимо ось цей китайський мідний нагрівальний блок. Ну і, звісно, сопло 04 для друку над гнучкими пластиками. Як ми бачимо, обдув друкувався ось так лежачи. І друкуйте, будь ласка, соплами 04, адже в них краще від'єднуються ось такі підтримки. Бачите, жодних проблем, дуже гарна геометрія вийшла. В цей отвір нам потрібно поставити забивну втулку М3. Ось таким чином ставимо і фіксуємо гвинтами М3-20. З іншого боку гайками М3. Далі вставляємо ось таким чином спеціальний паз. І для остаточного кріплення ось цю забивну втулку гвинт М3-30. Як я і казав, для Сафіра Плюс даний вентилятор обдува можна поставити з іншого боку, бо там місце дозволяє це зробити. Тепер залишається через оцей дороблений прорізь одягнути на нашу балку з кареткою. І так, друзі, ми зібрали нашу голову модифіковану на базі NFINT від Melo. Дуже класно в нас вийшло все, все підключили, натягнули ремені, затиснули гвинтами, також поставив кінцевик, заводськими тоненькими гвинтами прикрутив до нашої рами, є спеціальні отвори, де потрібно проводку підключив, доєднав, під'єднав. Звісно, не дуже гарно, бо на це просто немає часу. Ну і за обдув відповідає ось ця улітка 40х20, також досить потужна. І нагрівальний блок мідний має показати себе дуже добре в роботі. І ще хочу звернути вашу увагу на механіку, адже в даному Сафірі Pro і Сафірі Plus є досить велика біда, про яку я неодноразово розказував. Це шківи заводські. Ось такі заводські шківи, подивіться, просто страшні. Подивіться на них. Відпрацювали у мене декілька місяців, вони вже трохи навіть з'їлися, пошкодили трохи ремні, тому я їх замінив на якісні від компанії A7 Lab Україна. Ось такі гладкі, це нова розробка, я вже ставив на попередні принтера. Так як у мене їх просто не вистачила кількість, я ще поставив фланцеві. Їх також можна купити в A7 Lab або, наприклад, в Китаї. Посилання є під відео в описі. Як бачимо, голова ходить досить добре, все без якихось проблем, жорстко стоїть, ніяких нюансів не буде з цим, ніяких вібрацій. Круто вийшло, мені дуже сподобалася розробка ця, але перевіримо, як кажуть, в роботі. І запустимо, наприклад, не ось такий твердий пластик, а щось надгнучке або ультрагнучке, з яким більшість директів просто не справляються при багатогодинній роботі або 24/7. Шановні глядачі, ми закінчили доробку нашого Сафіра Pro, поставили дуже класний директ від компанії Melo, який перевірений часом. Тестування даної голови ще раз показало, що з надгнучкими, ультрагнучкими пластиками він може працювати на дуже високих швидкостях, понад 60 мм на секунду. Причому хочу помітити, що на даному принтері я поставив прошивку Marlin з інпут шейпінгом. Тому реальні 60 мм на секунду він зараз відпрацьовує.
На ці деталі, яку він друкує, відкатів дуже-дуже і дуже багато. І це також дуже гарний тест. А на цьому я з вами буду прощуватися. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. Посилання на дану модернізацію ви можете знайти під відео в описі. З вами був Макс. Бережіть себе.